Ну, багато дискусій довкола цього законопроєкту, і вони будуть, особливо коли будуть і списки формуватися. Станом на сьогодні, якщо коротко оцінити, ось що ми маємо з цим законопроєктом. Чули Арахамію, каже, мовляв, суспільство бачить, хто слуги народу, а хто слуги олігархів. Ну, навіть вже зараз. Суспільство бачило Арахамію в дуже тісній спілкуванні з Коломойським віп-ложі, олігархічній ложі на стадіоні Олімпійському під час футболу буквально пару днів назад. Ну, там потім були пояснення, чому і як? Теж можу вам довго і нудно розказувати, чому я колись появився в тій компанії, в якій мені не треба було появлятися. А це нічого не міняє. Я там був, і це мені карма на все життя. Я за неї маю відповідати. Арахамія на все життя відповідає за те, що він утриманець олігархів. Він всі свої тези антиолігархічні доносить на телеканалі основного олігарха Рината Леонідовича Ахметова. І всі представники «Слуги народу» мають основною початку і там. Вони не особливо радісно ходять до вас, вони не ходять там напрямий, вони не ходять на наш. Я називаю абсолютно різнопланові телеканали, які не є олігархічними, які дають новинну інформацію, там різну, все інше. Але вони дуже добре себе почувають саме на олігархічних каналах, і саме там їм створюється тепла ванна. Там не згадують про Вагнергейт, там не розгадують про зарплати в конвертах, там про це заборонено говорити, тому що самі ж олігархи їм і платять. Ну, найбільш олігархічна фракція, плюс дві групи, які ми інакше як олігархічними групами не називаємо, дружньо голосують за закон проти олігархів. Смішно. Тепер маленька деталь. Просто в чому суть справи? Я прошу всіх, кого цікавить реально, хто хоче розібратися, а не просто вірити комусь на слово, Арахамії там чи мені. Берете комп'ютер, набираєте в Гуглі закон про олігархів, вам видає певний список. Ви берете перша ж позиція, яка буде, це посилання на сайт Верховної Ради України. Дістаєте його карточку, натискаєте текст закону і читаєте. Вам це забере 20 хвилин. Тому що далі там є внесення змін до інших законів на виконання цього закону. Це для вас не так суттєво. Читаєте ті перші статті і звертаєте увагу, стаття перша, бенефіціар, вигодонабувач. І ви там раптом бачите цікаву штуку. Там нема офшорів. Там немає офшорів. Так, ні, офшори попадуть, якщо в офшорах зафіксований олігарх персонально. От є конкретна людина. От пригадуєте, скільки по Порошенкові був шум, ай, панамські папери, там офшор. Так в нього на офшорі перше там його прізвище записано, друге там було $1000. $1000 для здійснення певних операцій по оформленню цього офшору для переведення організації під Рокфеллерів, тоді, які брали під контроль його бізнес. Все, крапка. А якщо олігарх? От олігархи не мають насправді практично нічого у власності. От ви візьміть Ахметова, тощо, а він не є засновником. Там є якісь офшорні компанії, там є якісь інші речі, а він сам має дуже мало. І от офшори там виключені. Це дуже важливо, тому що насправді більшість олігархів виявляться не олігархами за цим законом. Далі, зверніть увагу на критерії формування, хто такий олігарх. Я вам скажу, а там 4 критерії. Так. З них перший – причетність до політики, другий – причетність до преси, до засобів масової інформації, третій – це єдиний пункт, який є самодостатній. Одного третього пункту достатньо, щоб людина була олігархом. Це природні монополії, монопольна діяльність в межах держави і то, що прочитаєте там. І четвертий – це якщо людина має не менше 80 мільйонів доларів, не над лічкою, а всіх видах своїх ресурсів. Насправді це є нижня планка великого бізнесу, тому що це земельні ділянки, які можна так оцінити, це якісь споруди, тощо. Це не так вже й багато. Це є потужний середній, валюту, це є вищий ешелон середнього бізнесу. Це навіть не потужний великий бізнес, 80 мільйонів. Тому насправді третій пункт він самодостатній. Але якщо ми беремо з 4 пунктів, треба 3, щоб бути олігархом, беремо і раптом хапаємося з голову. Стоп. А Рінат Ахметов, згідно саме норм цього закону, олігархом не є, тому що його прив'язка до політики ніяким чином не підтверджена, її нема. Так, як виписано в цьому законі, ще раз кажу, його причетність до засобів масової інформації, його телеканали, його засоби масової інформації йому не належать. І вони не належать його контактному особам. Вони належать, яких там якісь офшорні схеми, далі йдуть, ще там щось іде. Він не є олігархом, тому що в нього 2 пункти випадають. Другий, третій, четвертий пункт є. Беремо Коломойського, там трудніше, тому що, але теж можна відбитися. А Пінчук, адже ж всі його телеканали числяться не його, а яка його зв'язок до політики. Він не є депутатом. Його контактери, там як написано, напряму не контролюють. Те, що фракція там одна в Верховній Раді повністю йому під, ну тепер вже не повністю, але йому підконтрольна, це великого значення не має, тому що за цим законом цього нема. Фірташ не є олігархом. І так можемо пройтися по всіх. Всі аграрні наші олігархи, Бахматюк, Веревський, ну це, зокрема, і група Довіра, яка буде голосувати за закон, вони виявляються олігархами не є. Хто є? Людина, яка має офіційно зареєстрований засіб масової інформації, таких у нас серед тих, хто можуть попасти в цей список, по-моєму, є тільки 2 людей. Це є Фіала і Порошенко. Все.
знайшли двох головних олігархів в Україні, плюс яка має політичний вплив. Ну, але... Політичний має тільки Порошенко. А два останні пункти, ну так, вони можуть відповідати, ну, хоча Порошенка третього пункту, скажімо, немає. Фіали теж нема. До речі, Фіала теж в етері одного з телеканалів там пояснював, чому він там не олігарх. Умовно кажучи, ну, бо він так, і не є олігархом, розумієте? Так, він розкладав. Я вам скажу, оце, що я казав, третій пункт про монопольне становище, вплив на органи влади прийняття рішень, вплив на ресурси країни, які є природні ресурси, так. Тощо. Оце є основне визначення олігарха. Ні Фіала, ні Порошенка цих двох пунктів нема. Але в них можна намалювати три інші пункти. І цього буде достатньо для того, щоб їх записати в олігархи. Але тепер ще один дуже цікавий момент. Всі розказують, от Рахамі розказують, олігархи чого бояться, все. Насправді не особливо бояться. І представники олігархів, ми знаємо людей, які там є, в основному будуть голосувати за цей закон, так як голосували в першому читанні. Ну, в Слузі народу, там, скажімо, 30-40 чоловік, 100% Ахметова, там, 50 чоловік, 100% Коломойського, всі голосували як миленькі, і нічого їм це не зашкодило. Чому? Тому що насправді там є тільки моменти престижу, репутаційні втрати, які важливі для людини, яка хоче займатися політикою, або мати якісь медіа дії, можливо, десь інвестувати в світі. Хоча, я думаю, після негативного рішення Венеційської комісії, от чому Разумкова так ненавидять, він кинув на Венеційську комісію, так вона постфактом прийме. Закон вже буде, я закінчу. Але так, після того ні одній країні світу, цивілізованій, до статусу олігарха не подивляться. Можливо, навіть буде краще. Людина, яка матиме статус олігарха, буде говорити, мене переслідує незаконна влада, яка проти рішень Ради Європи виносить отакі дикі речі. А що олігархові загрожує цей закон? Я вам назву. Там є рівно три санкції проти олігархів. Тепер сіли добре і слухаємо уважно. Як це страшно зашкодить олігарху? Перше, олігарх особисто або через свої фірми, які за ним числяться, згідно з цим законом, тобто Ахметова фактично більшість за ним не числиться, Коломойського не числиться за ним, не може напряму фінансувати політичні сили. Ви чули колись, крім випадку з Порошенком, який сам фінансував свою партію, свою виборчу кампанію, а виборчу свою кампанію він може фінансувати згідно з цим законом, не може політичну партію, щоб хтось з олігархів офіційно фінансував партію. От ми всі казали, Пінчук має відношення до однієї фракції в Верховній Раді, а всі інші олігархи разом всі мають відношення до фракції «Слуга народу». Ви хоч колись чули, бачили звіт у них, що вони фінансували ці фракції? Ні, нема, тому що є офшорні механізми, є обхідні, або просто через громадян України, які вкидають. Другий момент. Олігарх не може брати гроші вкидають. Олігарх не може брати участь в великій приватизації. А у нас перше немає такого поняття в законі, як велика приватизація. Другий момент. А олігархи не купують заводів в Україні на приватизації. Знаєте, хто купують? Інструктор з лижів, інструктор з йоги, 6 студенток з Белізу. Це є конкретні приклади найбільших приватизаційних проєктів. Зовсім коротко, третій пункт. Декларації громадян, які мають якісь певні посади, що вони зустрічалися, спілкувалися з олігархом. Тут же всі визнають, що це маразм рідкісний. От якщо визнають, не дай Боже, Порошенка олігархом, вся Верховна Рада 5-6 разів на день муситиме писати ті декларації. Я впевнений, що партія ЄС постарається подбати, щоб зіпсувати цим життя всім словом, тому що Порошенко буде з ними всіма по 5 разів на день вітатися, і їм всім просто буде смерть. Почули. Отже, будемо рухатися далі і вже за.